Обережно плагіат. Кандидатку в канцлери Німеччини від партії «Зелені» звинуватили в безвідповідальному запозиченні чужих текстів. Про що саме йдеться і як цей скандал може вплинути на результати майбутніх парламентських виборів, Тетяна Лугунова розкаже. Книгу, яка може поховати її політичну кар'єру, Анна-Лена Бербок презентувала 2 тижні тому. 240 сторінок про зміни, необхідні для Німеччини, мали стати політичним маніфестом кандидатки в канцлери. Для мене важливо, щоб політичні рішення ухвалювалися не лише в головах, щоб це не були тільки стратегічні та раціональні кроки. Для мене політика – це співпраця розуму і серця. Це не просто, але можливо. Утім, книгу пані Бербок взялися читати не лише виборці, а ще й австрійський медійний аналітик та експерт з плагіату. Стефан Вебер знайшов у праці цілі уривки слово в слово, скопійовані з інших джерел. Фрау Бербок позичила їх із журнальних статей, програмних матеріалів партії «Зелені» та Вікіпедії, без посилання на справжніх авторів текстів. Звинувачення в плагіаті Анна-Лена Бербок вже прокоментувала. Каже, нічиї авторські права не порушувала, бо використовувала загальнодоступні матеріали. Закиди на свою адресу кандидатка в канцлери Німеччини вважає елементом брудної політичної боротьби і спробує підірвати довіру виборців до партії «Зелені». Хвилювання фрау Бербок можна зрозуміти. Звинувачення в плагіаті дочасно відправили на політичну пенсію низку німецьких урядовців. Так, через безвідповідальне використання чужих текстів у кандидатській дисертації свого часу посаду втратив міністр оборони і на той момент один із найпопулярніших політиків Німеччини – Карл Теодор цу Гутенберг. Потім теж через плагіату дисертацію у відставку пішла міністр освіти Аннетте Шаван. І зрештою в травні цього року з тієї ж причини крісло міністра в справах сім'ї звільнила Франциска Гіфай. Скандали з плагіатом німецьким «Зеленим» наразі дуже невигідний. Партія вже почала втрачати лідерські позиції. А до виборів залишається усього кілька місяців. Останні соцопитування однозначні. «Зелені» на чолі з Бербок уже не є фаворитами. Їх обійшли християнські демократи. Зміну настроїв експерти пояснюють консерватизмом німецьких виборців, які не вбачають необхідності в якихось кардинальних змінах. Тетяна Лугунова, Вячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».